Ура, наша наводка спрацювала. Я бачу ще одного. От такий першачок давай. Працюємо. Вон там ще один. А де маленькі беремо? Не беремо старі. Які скажеш? А ні, беремо і старі, бо будемо на сушку. На сушку щось треба? Так. О, в мене сьогодні руки будуть чорні. Зривай той. Є. Оператор. Чистенькі. От за що люблю цей ліс, що вони тут прямо пачками ростуть. От так, вроді би, нема нічого. А ну, відхиліть. О, дивись. Дивись. Це лінивий тут би. Та, це ліс для таких, як ми, лінивих. Грубих. Не хочуть нікуди лазити. Тако зайшов в корчі. Зайшов прямо в прямому ефірі. Зайшов в корчі, набрав 20 тонн підберезників, замаринував і чистий спокій. Так. Ну, я відчував, що треба по них їхати, о, що вони тут. В хаті новий аромат. Угу. Відчував, що треба поїхати по них. Що вони тут? Ага. Так, а де цей? Ось. Вони, до речі, певно, тільки почали. Та, що всі молоді. Вилуплюватися. Їх ще, напевно, буде одна хвиля. Не буду займатися. Ліньки. Ожина. О, такого ж будемо зараз. Ага, будемо зараз. Ага. Скільки ожини не достигши. По-моєму, ще щось бачу. Хас чи. Ну, є ще один. Якимись хвилями вони йдуть. Ну, на кожній галявині є. Опа. Бочок. І там ще один. А ну, дивись, один тут. А третій вон там. Тут маленькі, як завжди. Самі малесенькі. Ну, покажи. Угу. А ну, діставай їх. Тому. Ой, ти ж не бачу його. Ага, ото. Скільки часу ми вже збираємо? Це півгодини. Та десь, 20 хвилин. Ну, ми ж нічого і не назбирали. Ну то чого, подивися. Це ще. Нам ще треба трохи зібрати. Ух ти. Там ще один. Ого, там ось. Де? Дай палку. І розбив. Треба літати. А де другий? Чекай, десь тут. А от є ще. Ще один. Я на камеру його просто не бачу.
Так, давай, це такі як ягідки, як сунички. Попробуйте хтось написати, що це не погані гриби. Чого ви не шарите? Ой, там ще є два. Не знаю, в який бік повертатися. Thank you.